Вітаю, друзі! Погода на 9 каналі. З вами Юлія Бублик. Замість опадів – стрімке похолодання. Така перспектива чекає на Дніпро у перший день серпня. Міські термометри зафіксують плюс 14 градусів уночі та лише 24 тепла у день. Дощів синоптики не прогнозують, але з обідньої пори і до наступного дня височина буде захмареною. Хоча до полудня небосхил ясний. Північно-західний вітер у четвер сягатиме 10 метрів на секунду. Атмосферний тиск і вологість повітря триматимуться у межах норми. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. По всій Дніпропетровщині 1 серпня сухо, але прохолодно. У Марганці та Нікополі температури коливатимуться від 16 до 24 градусів вище нуля. Вітри тут сягатимуть 9-10 метрів на секунду, а у височині – ясно протягом всієї доби. Про Кривий Ріг та Жовті води також кого не скажеш. У другій половині четверга над обома містами скупчаться мінливі хмари. Північний вітер у цей час набуде 11-метрових поривів. Температурні діапазони на заході області такі. 15-25 із плюсом матиме Кривий Ріг, 13-23 тепла – Жовті води. Плюс 13-14 градусів затемна буде у Кам'янському, Новомосковську та Павлограді. Засвітла у цих регіонах 22-23 вище нуля. По обіді суцільна хмарність вкриє небосхил над трьома містами. Захмареним він лишатиметься до наступного дня. Вітер з північного заходу дмухатиме з потужністю 10 метрів на секунду. Атмосферний тиск і вологість повітря всюди триматимуться комфортних значень. І це вся інформація на четвер, 1 серпня. Сподіваємося, останній літній місяць порадує нас теплою, але не спекотною погодою. Слідкуйте за синоптичними змінами разом із нами. Побачимось уже за добу на 9 каналі. На все добре!